Відновлення транспортного сполучення та водопостачання, вирішення проблем працевлаштування та екології. Депутати-мажоритарники вимагають навести лад на Луганщині. У Сєвєродонецьку зустрілися народні обранці від місцевих округів. Більше у матеріалі. Високі тарифи, низький рівень зарплати, пенсій, питання інфраструктури і медицини. У Сєвєродонецьку нардепи разом із адміністрацією області вперше в історії обговорили проблеми Луганщини. Одна з найнагальніших – відсутність роботи. Парламентарії закликали місцеву владу сприяти розвиткові бізнесу. Треба брати до уваги і будувати сьогодні підприємства, з якими говорили, щоб економіку сьогодні підвищити в Луганській області. Там ж тут же ж економічна складова була, правильно, на сході країни. Тому тут робити асфальтові заводи, які не будуть забруднювати екологію, як це є в місті Сєвєродонецьку. Є буквально завод побудований, що труїть сьогодні 200 місцян річта. Це візьміть теж до уваги. Найпильнішу увагу необхідно приділити захисту і розвитку вугільної галузі, зазначили народні обранці. Сьогодні до моїх приймали, стоять люди, шахтарі, і запитують, коли ми можемо вже отримати свою заробітну плату, щоб не бігати по амбарних книгах, не записуватися в магазинах. Перед ним шахтаря не дали, перед не виплатили всі заборгованості по цим питанням. Це нормально, якщо розвивати вугільну галузь не тільки, ну, Луганську, ну, говоримо за Луганську область, я кажу по Україні, то, повірте мені, це дуже прибуткова тема. Чому сьогодні приватні шахти заробляють, а державні шахти на Насалік вирішив закрити? Може, щоб прихватизувати всі підприємства, або вирізати на металобрухт, або вітати, або знову таки в частні руки. Може, держава вже повинна заробляти гроші? На зустрічі також порушили питання облаштування контрольно-пропускних пунктів і забезпечення водопостачання, а саме реконструкції водоочисних споруд у Рубіжному. Проект реконструкции очистных сооружений был принят еще в 2013 году. То есть проблематика по очистным сооружениям в городе Рубежном существовала и тогда. А сейчас уже 2019-2020 года. В 2018 был отредактирован этот проект, но проблема не решается, я уверен, только увеличивается. И первый звоночек – это дети отравились в пруду в городе Рубежном. Возможно, уже очистные сооружения, я уверен, даже не выполняют свои функциональные обязанности или как, свою функцию, и может быть экологическая катастрофа. То есть это проблематика, которая должна обязательно быть в этом реестре актуальных проблем. Серед пріоритетних і проблеми мешканців прифронтових територій. Обговорити їх запросили керівництво обласної прокуратури та надзвичайників. Дуже серйозні питання по шахтерам, по воді Попаснянська, Лисичанська, по дорогам, по підприємствам, по тому же пролетарію. Питання також касались не тільки обласної державної адміністрації, також касались прокуратури області, національної поліції області. Не відповідають за прокуратуру. МЧС. Тому що сьогодні приглашались ці лица для того, щоб вони дали відповіді на ці питання. Ми їх не бачимо. Хто буде відповідати? На усі запитання керівництво області пообіцяло якнайшвидше дати відповіді. Наступну зустріч депутати команди Шахова, з ініціативи яких і відбулося засідання, запропонували провести з правоохоронцями і рятувальниками окремо. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер».